Людмила Демченко, експерт з оподаткування, доктор філософії. Тема виступу буде «Ключові показники ефективності бізнесу». Також Людмила – це керівниця податкової практики в РСІМ в Україні, випускниця програми MBA Єдинбурзької бізнес-школи, має 24 роки досвіду в податковій системі, також пройшла довгий шлях від інспектора до керівниці податкового відомства. Тому раді вітати вас, Людмила. Так, і можемо розпочинати. Доброго дня, дякую за представлення. Мені надзвичайно бути приємно сьогодні в вашій в нашій аудиторії. Жаль, на превеликий жаль, я не можу бачити кожного з вас, і на превеликий жаль, ми спілкуємося онлайн, але я думаю, що попереду ще буде багато можливостей спілкуватися не тільки онлайн, а і офлайн. Як мене вже представили, да, дійсно, я 24 роки попрацювала в податковій службі, і остання моя посада – це керівник податкової служби міста Києва. Пропрацювала я на цій посаді 4 роки, і фактично в місті Києві на той час працювало близько 3000 працівників. Після податкової служби я вирішила захистити свою кандидатську, і уже після того, як захистила кандидатську, прийшла на роботу як керівник податкової практики в аудиторську консалтингову компанію RSM в Україні. І коли в лютому місяці на нашу країну напала Росія, я своєю сім'єю, з дітками, з внуками переїхала до Іспанії. І дуже щаслива з того, що довгий час вивчала іноземну мову, що довгий час вивчала практики міжнародні, тому що я взагалі вивчала іноземні якраз напрямки, іноземні практики. І дуже щаслива з того, що коли я приїхала в Іспанію, мене запросили на співбесіду, я прийшла співбесіду, і фактично з квітня місяця я працюю в компанії RSM Іспанія, RSM Валенсія, працюю співробітником в департаменті міжнародного оподаткування. Так що, якщо коротко, така у мене практика і такі у мене знання, які по великому рахунку дають мені зараз можливість працювати і таким чином якось рухатись вперед і відволікатися від всього того наболілого, що тривожить кожну хвилину. Але повернемося до нашої презентації, повернемося до нашої лекції. Дійсно, тема сьогоднішньої лекції – це ключові показники ефективності, збалансована система показників бізнесу. Можливо, хтось з вас чув такий вислів відомого британського фізика Лорда Кельвіна, який ще 150 років тому сказав, що якщо ви можете оцінити те, про що кажете, і висловити це кількісно, тоді ви щось про це знаєте. Але якщо ви не можете оцінити і висловити це кількісно, тоді ваші знання мізерні і незадовільні. В той же час стала вже такою крилатою фраза Ейнштейна про те, що не все те, що можна порахувати, береться до уваги. І не все те, що береться до уваги, можна порахувати. Як ви бачите, що є дійсно різні думки стосовно того, так все-таки все можна порахувати, чи не все, і як можна порахувати, і що ж все-таки береться до уваги. Насправді, журнал Fortune зробив таке дослідження, і згідно цього дослідження, коли ми говоримо про компанії, коли ми говоримо про розвиток великих міжнародних компаній або розвиток взагалі великих компаній державних, на превеликий жаль, 70% невдач головних виконавчих директорів були результатом не поганої стратегії, а поганої її реалізації. Що це мається на увазі? Мається на увазі те, що насправді, знову ж таки, керівники або топ-менеджери дивляться на головні питання, дивляться на загальну якусь стратегію, на загальні бачення, і в той же час забувають звертати увагу на саме головне, це на те, що відбувається всередині колективу, яка ситуація з комунікацією з клієнтами, а яка ситуація з комунікацією всередині самої
самої організації. І саме головне, що керівники не приділяють достатньо увагу інформуванню своїх працівників. Це стосується не тільки компанії, а це насправді стосується багатьох організацій, тому що керівникам здається, що всі розуміють, куди іде цей головний корабль, а насправді зовсім не так. Тому що по цьому ж дослідженню Fortune усього лише 10% організацій реалізують свою стратегію на практиці, оскільки, згідно з статистикою, 5% працівників розуміють стратегію, 25% менеджерів мають стимули, пов'язані з цією стратегією, а 83% взагалі приділяється 83% організацій на обговорення стратегії виділяється доволі таки мала кількість часу. І це насправді дійсно досить велика проблема. І я, коли будемо з вами зараз говорити про приклади, я, звісно, хочу поговорити про роботу податкової служби міста Києва, де я була керівником і де багато вдалих проєктів ми реалізовували. І ось на цьому прикладі дійсно на дослідженні Fortune я хочу звернути увагу, що дійсно інколи багато хто з працівників організації взагалі не розуміє ні стратегії, ні тактики, ні куди рухається організація, ні що взагалі відбувається з самою організацією. Віктор Гюго якось сказав, що той, хто щоранку планує хід дня і слідує цьому плану, тримає в руці нитку, яка проводить його лабіринтом напруженого життя. Там же, де немає плану, де часом розпоряджається з волі нагоди, незабаром починає правити хаос. Іншими словами, дійсно, як в організації, так і в особистому житті, так і в навчальних заходах, всі, хто прагне до розвитку, всі, хто прагне до бачення якогось результату, має бути планування. Тобто ми маємо планувати свою роботу і працювати за цим планом. І, звісно, цей план спрацює. Можливо, кожен з вас чув і знає про таку систему планування, як SMART. Пітер Друкер ще в 1954 році презентував цю систему SMART і сказав про те, що ви можете більше, ніж уявляєте. Тільки плануйте і конкретно вимірюйте ті цілі і ті задачі, які ви ставите перед собою. Так ось система SMART, вона доволі таки проста, і я думаю, що тут можна по цій системі планувати як особисте виконання цілей, так і компанії, організації і будь-хто може ставити цілі, оцінювати їх і далі, після того, як відповідна ціль буде досягнута, рухатись далі. Так ось все-таки SMART. Ціль має бути specific, конкретна. Тобто ми конкретно розуміємо, що ми хочемо досягти. Наприклад, якщо це ми говоримо про організацію, то ми маємо розуміти, керівник, всі підлеглі і всі співробітники відповідної організації мають розуміти, яка це ціль. Наприклад, через 5 років досягнути обсягу реалізації відповідного товару, який ми виробляємо, в 100 мільйонів євро. Конкретна ціль. Або якщо ви хочете вивчити іноземну мову, наприклад, да, то це теж специфічна конкретна ціль. Я хочу вивчити іноземну мову, англійську. Далі. Наступна – це ціль має бути вимірювальна, measurable. Знову ж таки, ми конкретно говоримо, якщо це інформація по досягненню обсягів реалізації в компанії, коли 5 років, який період має для цього бути, що по періоду ми маємо зробити і так далі. Якщо це, наприклад, вивчення іноземної мови, то тоді кожен з вас може запланувати, як ви будете вимірювати цю ціль, як ви будете досягати результату по цьому вимірюванню. Ціль має бути attainable, тобто досяжна.
Звісно, ми можемо з вами запланувати щось таке, що ніколи не буде досягнуте, да? Але в даному випадку це просто не приведе до того результату, який ми очікуємо. Тому ціль має бути досяжна, ціль має бути релевант, відповідна, і ціль має бути обмежена за часом, time. Тобто SMART – це specific, measurable, attainable, relevant і time. І ось коли ми говоримо про ціль, наприклад, ціль, яка була в нашій організації свого часу, це все-таки досягти результату роботи з платниками в місті Києві таким чином, щоб податкова – це був партнер платника, щоб до податкової зверталися з будь-якими питаннями, які виникають в процесі роботи, і завжди могли розраховувати, отримати чітку, зрозумілу відповідь, якою в подальшому платники могли користатися і спокійно працювати на благо нашої держави. Значить, перша задача, яку кожен для себе, як організація, так і кожен, ми з вами маємо поставити, це ціль. Що ми хочемо досягти, яким чином, чому, коли і так далі. Знову ж таки, коли ми з вами оприділились з ціллю, як ви думаєте, яка наступна складова має бути для того, щоб ця ціль була виконана або щоб вона виконувалась? Звісно, багато хто говорить, що для того, щоб досягнути відповідної цілі, має бути команда, не просто співробітники відповідної організації, а має бути команда. Команда – це невелика кількість людей, як ви бачите на слайді, да, зазначено, які мають взаємодоповнюючі вміння та діють відповідно до спільних цілей, завдань, підходів, за виконання яких вони несуть взаємну відповідальність. Ну, ви, можливо, знаєте, що термін «команда» був вперше застосований в спортивній галузі. І коли ми говоримо про команду в компанії, в організації, то, звісно, кожен керівник хоче, щоб це була команда ефективних людей, і ця команда займалась дійсно командною роботою. Визначення команди відрізняються, але коли я говорю про це, про розуміння команди, да, то я думаю і відчуваю, що це має бути група людей, які злагоджено працюють разом для створення відмінних результатів. Да, зрештою, це цілком відповідає суті бізнесу, де мають значення результати. Можливо, знову ж таки, багато з вас чули і знають доволі такі часті такі вирази – це soft skill і hard skills. Да? І на сьогоднішній день досить багато проведено досліджень. Так все-таки, коли формується команда, яка категорія людей, хто має входити в цю команду? Професіонали, які мають надзвичайно великим рівнем hard skill, чи все-таки люди, які наділені soft skill-ами? Да? І ще до недавнього часу багато хто говорив, ні, нам потрібно лише професіонали, з професіоналами ми досягнемо великих результатів, і тільки команда професіоналів має працювати на виконання якоїсь задачі. Але насправді дослідження, які проводяться і проводились в 2020 році, в 2015 році, вчених Гарвард, Стенфорд, фонд Карнегі вияснили, що софт-скіли – це 85% успіху людини в професії, і 15% – це хард-скіли. Було проведено таке дослідження компанією Google. Всі ми знаємо, що ця компанія любить постійно і невпинно досліджувати всі сфери життя своїх співробітників. І в 2015 році вона запустила такий проєкт «Арістотель», в процесі якого дослідники Google брали інтерв'ю в сотні своїх співробітників. Мета цього дослідження була все-таки знайти рецепт, яким чином побудувати оцю ідеальну команду.
І ось в результаті цього дослідження співробітники дали однозначну відповідь про те, що команди мають бути згруповані з людей, які мають надзвичайно велику кількість софт-скілів, і, звісно, з людей, які є більш професійними в відповідній галузі і мають надзвичайно великий рівень хард-скілів. І тому, коли організації або коли якісь нові проекти запускають командну роботу, то сьогодні в пріоритеті є така змішана форма роботи людей з різних галузей, людей, можливо, з різних напрямків, які формують команду з різними скілами, як софт, так і хард. До речі, софт-скіли, ви всі прекрасно розумієте, що це все-таки скіли чи такі навички, здібності, які має людина. Перше, на першому місці це стоїть комунікація. Дійсно, сьогодні, як на мене, без комунікації взагалі не може розвиватися жодна структура, як компанія, як бізнес-структури, так і державні структури, паралельно. Знову ж таки, що таке комунікація? Комунікація – це вміння комунікувати з людьми, це вміння доводити ту інформацію, яку ви маєте донести до відповідних клієнтів чи до відповідної групи людей, яка вас слухає. І в свій час мільярдер Баффет, Уоррен Баффет якось сказав про те, що не вміти спілкуватися – це рівно те, що підмигувати дівчині в темній кімнаті. Тому навички дійсно комунікації є сьогодні надзвичайно важливі. Я думаю, що ці навички, звісно, можна розвивати. Є надзвичайно багато і літератури, і тренінгів, і курсів, і так далі. Я би хотіла порадити вам, якщо цікаво, в кінці нашої лекції там буде ще в презентації відповідна інформація, але я би хотіла порадити вам дві книги, надзвичайно улюблені мною, і я їх постійно перечитую. І думаю, що вони допоможуть вам знайти ті відповіді на питання, які вас турбують. Це Марк Роудс «Як розмовляти з ким завгодно». Марк Роудс «Як розмовляти з ким завгодно». І Джим Кемп «Спочатку скажіть ні». Знову ж таки, наступний такий навик софт-скілів – це критичне мислення. Багато хто зараз говорить про те, що критичне мислення – це є основою, коли проводять інтерв'ю в великих компаніях міжнародних, і коли претендент демонструє цей навик критично мислити, фактично він вже прийнятий на роботу. Але, знову ж таки, що таке критичне мислення? Це така можливість чи така якість досить взважено підходити і до переробки, і до отримання будь-якої інформації. Да? Тому що сьогодні ми постійно знаходимося в інформаційному потоці, і, на жаль, досить часто ми не можемо відрізнити правду від брехні. І, на жаль, досить часто є багато інформації, яка не дає нам можливості ці зерна просіяти і побачити, що ж насправді відбувається. І є досить багато теж інструментів, які говорять про те, яким чином ми маємо аналізувати інформацію, яким чином ми маємо критично мислити. Знову ж таки, є надзвичайно велика кількість людей, які проводять тренінги, курси і так далі, але, як на мене, доволі такі цікавою є така практика 5W і 1H. Що мається на увазі? Будь-яка інформація, яка у вас, можливо, заподозрює якийсь сумнів, ви маєте проаналізувати. 5W. What, why, where, when. І в даному випадку, аналізуючи от такими питаннями, ви аналізуєте доволі таки різну літературу, доволі таки різне бачення багатьох, хто вас оточує. І п'яте питання – це how,
як, да, яким чином. Тому кожну інформацію потрібно аналізувати. Є, знову ж таки, надзвичайно велика кількість і книг, і літератури, але я б вам порадила одну книгу, це Даяни Хапперн «Психологія критичного мислення». А далі, коли ми говоримо про бізнес, та, можливо, і не тільки про бізнес, коли ми говоримо про взаємовідносини між людьми, то третьою такою надзвичайно важливою скілом, софт-скілом, це є клієнтоорієнтованість. Да? Тому що в будь-якому випадку бажання вислухати, бажання надати практичну допомогу, бажання бути не зіркою, да, а в команді зірок є надзвичайно, ну, приємними сьогодні і є надзвичайно важливі сьогодні, тому що насправді клієнт відчуває це, і коли ви будете працювати в організації, ви це надзвичайно відчуєте, що кожен хоче бути почутим і щоб його пропозиція була почута в бізнесі і не тільки почута, а можливо виправлена і зроблена так, щоб клієнт залишився задоволений. Знову ж, книга, як на мене, цікава і дасть відповіді на багато ваших питань. Це Джек Мітчелл «Обніміть своїх клієнтів». Ну і завершу отаку софт-привичку, софт-скіл – це управління проєктами. Надзвичайно цікава сьогодні, цікавий скіл, тому що управління проєктами будь-які організації, ось, до речі, і в державних установах, і в комерційних установах, зараз все частіше і частіше організовують отаку проєктну роботу. Необхідно виконати якесь завдання, беруть людей з різних департаментів, і ставлять їм це завдання, і люди мають, звісно, такою проєктною групою довести до логічного завершення з позитивним результатом оцей проєкт. І вміння реалізовувати проєкти, вміння бути оцим ключовим гвинтиком кожному в цьому механізмі є надзвичайно важливим. І тому управління проєктами – це є тим скілом, який сьогодні теж є самим ключовим, до речі, при прийомів на будь-яку роботу, чи в державну службу, чи в комерційну організацію. Тому що, як на мене, все є проєктом. Або побудувати будинок, або зробити сайт, або організувати будь-яку подорож. Це все проєкт. Да? Дійсно, навколо проєкта збираються різні люди, і клієнти, і люди всередині самої організації, і внутрішні, і зовнішні сили. І тому саме головне, от повертаючись до того, про що вже було сказано, це вміння комунікувати, вміння доносити свої інформацію таким чином, щоб бути почутим, да, вміння чути інших і, як на мене, вміння все-таки працювати в проєктному колективі для досягнення одного результату, який, як на мене, є в даному випадку в пріоритеті для кожної компанії. Я би порадила кожному з вас подивитися доволі такий цікавий виступ на ТЕДі, на ТЕДі Тома Вуджика, який виступ цей називається «Побудувати башню або організувати команду». В цьому виступі відомий дизайнер ділиться результатами дослідження, так і називається, «Задача з ефіром». Надзвичайно раджу вам це подивитися, послухати, тому що дійсно вміти відчувати і добиватися результату не одному, а спільно – це надзвичайно цікаво і надзвичайно важливо як для організації, так і в цілому для кожного з нас. Якщо ми говоримо про літературу, надзвичайно люблю цю книгу і ще в Единбурзькій бізнес-школі нам радили її і
я з великим задоволенням пораджу вам прочитати цю книгу і, можливо, знову ж таки, отримати відповіді, а можливо, знову ж таки, ще більше запитань у вас виникне після прочитання цієї книги, і ви будете шукати щось в іншій літературі. Джеф Сазерленд, Скрам, революційний метод управління проектами. Ну, і ось ми з вами підходимо до того, що все чудово. У нас з вами є поставлені цілі, ми цілі з вами пропрацювали, у нас з вами є команда, все гарно, все чудово, але що ж відбувається далі? Далі, як сказав, до речі, Девід Пакард, говорить про те, що група працівників збирається разом і існує як організація, яку ми називаємо компанією, щоб зробити разом те, що вони не можуть зробити поодинці. Вони роблять внесок у суспільство, створюючи те, що має цінність. Як гарно сказано, і це може бути і про проєктну організацію, да, про проєктну нашу команду, і в цілому про кожного співробітника в будь-якій організації. Тому що дійсно ми робимо внесок у суспільство разом, командою, краще, ніж ми можемо зробити поодинці. І, до речі, хто цікавиться історією великих компаній, то Packard дійсно велика компанія з великою історією. Я б дуже радила почитати, особливо стосовно жіночого лідерства, стосовно такої феміністичної теми, книгу Карли Фіоріни «Трудний, важкий вибір». Надзвичайно цікава книга і, як на мене, ну, просто доволі таки гарно розказує про ті всі моменти, які, про які ми зараз говоримо, які відбуваються в компанії, і про цінності, і про місію, і про команду. Раджу і думаю, що вам буде цікаво почитати її. Карла Фіоріні «Важкий вибір». Так ось, у нас з вами вже є відповідні цілі, які ми поставили, да, у нас вже є команда, яку ми сформували з професійних людей, людей, які наділені і професійними якостями, і в тому числі софт-скілами, з великим емоційним інтелектом, з великою емпатією. Все добре, але має бути ще одне. Має бути, як ви думаєте, що? Цінності. Цінності. Ще в свій час Ральф Ларсен сказав, що основні цінності, втілені в нашому креду, можуть бути конкурентною перевагою. Але не в цьому причина їх існування. Вони існують, тому що визначають наші переконання. А ми їх дотримуємося навіть тоді, коли в деяких ситуаціях вони стають нашими конкурентами. Ну і ось ми з вами говоримо про те, що дійсно цінності. Що таке цінності? Це те, що ми з вами декларуємо, це те, в що ми з вами віримо, це те, до чого ми з вами йдемо. І по великому рахунку цінності мають бути сформовані як всередині самої організації, пропрацьовані, відчуті кожним. Цінності демонструються тільки демонструють тільки те, що відбувається всередині, як самої організації, так і кожного працівника, який працює в цій організації. Звісно, самий головний мотив, сама головна мета організації – це отримання прибутку, але фінансові показники – це ще не все. Дійсно, є щось більше, і це більше, це якраз і є цінності, про які ми з вами говоримо. Ви знаєте, як на мене, цінності – це
те, що має відчуватися кожним, я думаю, що це надзвичайно важливо в організації, щоб вони були, щоб вони були пропрацьовані, і щоб кожен відчував, кожен на своєму місці, і кожен демонстрував відповідні цінності. Далі. Ми говоримо з вами одну хвилинку. Так. Щось у нас тут. Угу. Да. Ми говоримо з вами, що цінності дійсно надихають і дають мотивацію до розвитку, до подальшого результату, на який націлена компанія. Але погодьтеся, що без відповідної місії, да, без відповідної візії не може бути ніякого результату. Тому що кожен з нас має чітко розуміти, а куди ми йдемо. А що ми хочемо досягти? Да? Тому що візія, вона спрощує прийняття сотень і тисяч конкретних рішень. Тому що візія спонукає людей діяти у потрібному напрямку. Навіть якщо перші кроки виявляються, ну, дійсно, надзвичайно важкими, і ви знаєте, що в будь-якому випадку важливо розпочати перший крок, а далі вже дорога знайдеться. І, звісно, візія, концепція візії дозволяє швидко та ефективно координувати дії різних людей в організації. Мені надзвичайно сподобалась візія, місія, да, така інформація. Ви знаєте, можливо, теж десь читали, що в свій час Кеннеді, 35-й президент Сполучених Штатів Америки, відвідав базу НАСА, де велась підготовка до польоту на місяць. Він пройшов по всім відділам, там поспілкувався з всіма фахівцями, від яких залежав якраз цей політ. Напевно, навіть потиснув руку парочці астронавтів. І коли вже він виходив, то зустрів прибиральника. І він вирішив підійти до нього і теж запитати, а що ж тут робить, що робить прибиральник, яка його місія, яка його візія. І його вразила відповідь цієї людини, тому що він сказав, я роблю те ж саме, що й кожен член команди. Я працюю, щоб зробити можливим політ людини на місяць. Ось чим я тут займаюся. І тому місія, візія – це не тільки прості слова, да, а це має бути наскільки така відчуття приналежності кожного співробітника до того, що робить компанія. Да. І коли ми починали нашу лекцію, ми говорили про те, що, на жаль, доволі таки велика кількість співробітників не знає, а що робить компанія, а які цінності компанії, а яка місія компанії, а куди йде компанія, що потрібно для того, щоб досягнути конкретний результат. Да? І в даному випадку надзвичайно велика задача керівника, щоб кожен працівник, незалежно від посади, незалежно від того, тієї позиції, яку він займає в компанії, розумів, а чим взагалі кожен займається в цій організації, заради чого він приходить на роботу, він, вона приходить на роботу, да? Для чого чи до чого призведе кінечний результат їхньої роботи. Да? І це надзвичайно важливо, і пропрацювавши доволі таки значний час як в державній структурі, так і в комерційній структурі, я відчуваю, що це надзвичайно важливо бачити, що твоя організація дає людям, який результат, і від цього
досить багато залежить. Я хочу сказати насправді, що місія – це не кінцева зупинка. Вона глобальніша за, звичайно, за просту ціль, і вона майже недосяжна. Тобто ми постійно для себе цю місію розвиваємо і постійно ставимо нові, да, якісь планки, нові сходинки, а що ж ми хочемо досягти. Наприклад, доволі таки коротко зачитаю вам місії відомих нам організацій, да, тому що всі ви знаєте Теслу, автомобіль, компанію, да, і місія Тесли – це пришвидшити перехід усього світу на екологічно чисту енергію. Круто. Місія Гугла – упорядкувати всю інформацію в світі та зробити її доступною для кожного. Ну і наостанок, давайте, місія Facebook – надати людям можливість ділитися і зробити світ більш відкритим та об'єднаним. Як на мене, ну, доволі таки місія, да, яка говорить не тільки про організацію, да, а вона говорить про цінності кожного співробітника, да, і яким чином ми дивимося в цей один напрямок, да, і яким чином ми керуємося оцими одними принципами. Як на мене, працювати в такій команді, да, задоволення і для підлеглих, і для керівників. І в своїй організації я надзвичайно відчула необхідність от таких етапів проходження, да, в кожній організації, як встановлення цінностей, встановлення місій, організація командної роботи і так далі. І ще хочу до того, як ми перейдемо до вже ключових показників, ще раз хочу звернути увагу на останні дослідження, які стосуються все-таки цінностей. Да? Цінності компанії, для чого вони потрібні. Останні роки дослідження, які проводились, говорять про те, що корпоративні цінності відіграють величезну роль для міленіалів під час вибору компанії для роботи. А зважаючи на те, що з 2020 року меленіали, да, фактично половина всього працездатного населення, то, звісно, до цього потрібно прислухатись. І, звісно, корпоративні цінності – це надзвичайно важливо і для керівників організації, і в цілому для всіх співробітників. Меленіали хочуть працювати і мати справи з компаніями, чиї цінності співпадають з їхніми власними. Да? І за останніми дослідженнями навіть не принципово, чи буде зарплата трошки вища за середню, там, ніж в іншій організації, але якщо в цій організації не буде цінностей, то по дослідженням більшість претендентів не виберуть цю компанію для своєї подальшої роботи. Знову ж таки, я буквально коротко наведу вам приклади корпоративних цінностей. Да? Корпоративні цінності Фейсбуку, наприклад, стрибок вперед, швидке просування, сміливість, відкритість, створення соціальних цінностей. Цінності Нетфлікса – заохочувати самостійне прийняття рішень співробітниками, обмінюватись інформацією відкрито, широко, свідомо, бути відкритими і відвертими один з одним, тримати в компанії тільки високоефективних людей і уникати правил. Як ми бачимо, з відповідних цінностей таких компаній, які є прикладом для багатьох, то як ми бачимо, що ці цінності компанії піклуються не лише про клієнтів, да, а піклуються про своїх співробітників. І, звісно, це надзвичайно гарно, що сьогодні ми бачимо такі приклади, і великі компанії їх демонструють. Я хочу ще сказати, що ось ми з вами фактично і підійшли до самого головного,
все ж таки, що таке у нас збалансована система показників? Що таке KPI? Да? Чому я так довго, фактично 40 хвилин, половина нашої лекції, говорила про цінності, про місію, про нашу командну роботу? Да? Тому що без оцих складових неможливо в подальшому проконтролювати і зробити компанію успішною і поставити оці ключові показники роботи за базу для досягнення результатів. Тому, як на мене, це надзвичайно важливо, і, як на мене, надзвичайно важливо, щоб кожна компанія, переходячи до ключових принципів і до бізнес-показників, користувалась, мала вже чітку стратегію, мала чітке розуміння того, а яким чином, куди вона рухається, а чи все-таки відмінні наші процеси. Якщо ми беремо якусь передову компанію за приклад, за аналіз, да? А чи оптимальні у нас поєднання в компанії, чи ми об'єднали оці софт-скіли і хард-скіли, а чи є зв'язок всередині компанії, да? А чи люди розуміють, куди вони рухаються і що вони роблять далі? А чи є якась постійність, да? Чи ми постійно в цьому процесі? Чи ні, сьогодні ми в цьому процесі, а завтра ми взагалі не дивимося на наші цінності і декларуємо зовсім інше? Ні. Такого не може бути, тому що насправді або ми йдемо по тому шляху, який ми вже вибрали, да, або цього постійно турбулентного режиму, просто вас не зрозуміють ні колеги, ні клієнти, ні будь-які інші представники нашої спільноти. Звісно, у нас можуть бути зовсім інші, зовсім різні критерії мислення всередині колективу. Але саме в цьому є наша сила. І тому, коли ми говоримо про перехід уже до ключових принципів, до ключових показників, ми маємо сформувати оцю стратегію, про яку я з вами говорила, і ми маємо чітко зрозуміти, що для того, щоб будь-яка стратегія була успішна, ми маємо пройти оті етапи, які були озвучені вище, бути командою, бути колективом, чітко розуміти, що ми робимо і куди ми рухаємося. Ну і ось ми з вами фактично прийшли до того, що ж таке збалансована система показників. Що таке взагалі термін цей збалансована система показників? Автор цієї системи – це Каплан, Боб Каплан. І збалансована система показників – це система управління, яка врівноважує таку історичну точність фінансів. Це про те, що ми з вами ще поговоримо, да, що кожен бізнес, звісно, оцінює результати своєї роботи показниками фінансовими. Але чи достатньо, тому що багато хто з керівників говорить, фінанси для мене в пріоритеті, все інше налаштується. Ні, цього недостатньо. І ще в 90, ще на початку 54-го року оцей Боб Каплан сказав про те, що для того, щоб компанія була успішна, лише говорити про фінанси недостатньо. Він тоді сказав, що ми маємо говорити, крім фінансів, про клієнти. На сьогоднішній день трошки доповнено другий пункт, і мова йде про те, що не тільки про клієнтів, а зараз клієнти замінені на маркетинг. Да? Тому що в даному випадку не тільки яке враження ми маємо справляти на наших клієнтів, щоб реалізувати бачення нашої стратегії, а яким чином ми маємо відпрацювати цю стратегію, яким чином ми маємо рухатись вперед, оце все завдання маркетингу – досліджувати і клієнтів, і конкурентів, і бізнес-атмосферу всередині колективу. Тому це надзвичайно важливо, і сьогодні другий пункт клієнти замінений маркетингом. Наступний пункт складових таких показників успіху компанії – це внутрішні бізнес-процеси. Які бізнес-процеси ми повинні довести до досконалості, щоб задовольнити запити наших клієнтів
та інвесторів. І сьогодні тут теж доволі таки багато говорять про таку ланцюжок цінностей, тому що це надзвичайно важливо, щоб цінності розділялись як всередині самої організації, так і з клієнтами, з покупцями і так далі. Ну і, як на мене, сама найголовніша така складова показників успіху – це в позиції Каплана навчання та розвиток персоналу, а як на мене, це взагалі можна цей пункт назвати знання, тому що знання – це надзвичайно важливо сьогодні, і сьогодні кожен з вас, можливо, чув, є такий вислів, що ми з вами живемо в період ВУКа, да, це абревіатура ВУКа. Що таке ВУКа? Буквально коротко вам нагадаю, ВУКа – це volatility, нестабільність, це невизначеність, да, uncertainty – це складність, complexity, і це неоднозначність, і це неоднозначність. Так ось ВУКа, да, ми чітко розуміємо, що коли от в такій сьогодні, в такому сьогоднішньому світі, де надзвичайно все змінюється хаотично, де ми не можемо зрозуміти, що може відбутися завтра, де нестабільність, де невизначеність, де складність і де неоднозначність, без знання, да, без швидкого реагування, без неможливості змінити умови задачі, без неможливості прийняти якесь швидкісне рішення, ну, знову ж таки, ми будемо неконкурентними. А кожна організація в сьогоднішньому світі має бути конкурентною для того, щоб досягти результату і для того, щоб вижити. Да? Тому що ви знаєте, скільки компаній фактично не досягають там результату своєї роботи протягом там 5 років. Да? І тому оце визначення ВУКа, тому навчання як безкінечне процес має стати, ну, головним критерієм кожного з нас. І ви знаєте, я надзвичайно на своєму прикладі, я хочу сказати, що я надзвичайно вдячна тому, що в свій час у мене були чудові ментори, і я навчалась в чудових закладах, і в Единбурзькій бізнес-школі, і проходила надзвичайно багато тренінгів, які надали мені можливість рухатись вперед, вивчати щось нове, бачити щось нове. І дійсно, коли сьогодні ви бачите, що складно знайти роботу, складно, особливо сьогодні я знаходжусь в Іспанії і бачу надзвичайно велику кількість людей, які мають вищу освіту, які шукають роботу, да? Але це непросто, да? І тільки додаткові ці знання, тільки додаткові навички будуть в пріоритеті в компаніях при прийомі на роботу, і тому я думаю, що це знання є сьогодні, я би поставила на другому місці, можливо, після фінансів, складових показниках діяльності компанії. Що стосується знання, розділу знання, я хочу порадити вам дві книги. Перша – це Девід Колб і Кей Паттерсон. Так книга і називається «Вік живи, вік навчайся». А друга книга «Будь кращою версією себе» – це Ден Вальшмент. Надзвичайно цікаві книги. Все, що я вам раджу, це те, що дійсно я сама читала, сама відчувала і сама розумію, що це буде вам корисно. Повертаючись до наших складових показників, ми вже з вами розуміємо, що є фінанси. Да? Фінанси, зрозуміло, є бухгалтерія, є фінансовий керівник в компанії, да? Є департаменти, які займаються з підрахунком відповідних результатів роботи, є звіти. І з фінансами тут все зрозуміло. Да, і фінансові показники, ну, вони ключові, і вони показують, який результат досягла компанія за відповідний період часу. Да?
А ось далі іде наступний показник клієнти. Що ж стосовно клієнтів, що говорять наші ідеологи відповідного напрямку? Да? По клієнтам, звісно, як на мене, це прості складові, да, задоволення. Кожен клієнт має бути задоволеним. Чи відвідавши наш магазин, чи купивши нашу продукцію, чи спілкуючись з кожним з вас, да, чи з нас, тому що кожен клієнт має отримати позитивний результат і бути задоволеним результатами нашої співпраці. Лояльність клієнтів. Лояльність може бути тільки тоді, коли знову ж таки клієнт бачить, що ви намагаєтесь зробити все для того, щоб, повертаючись до пункту першого, клієнт був задоволений. Звісно, компанія має аналізувати і кількість скарг клієнтів, і кількість скарг, які були врегульовані протягом першого звернення, першого контакту, і рівень повернення товару, якщо ми говоримо це про товарну складову. Да, і тому оці клієнтські показники – це надзвичайно важливі, тому що в даному випадку це те, що якраз дає нам результат, виражений в цифрах, да, в першому пункті – фінанси. Про навчання ми з вами вже говорили, це і професійні навчання, і, як визначили автори програми, інвестиції в навчання, середній стаж роботи, відсоток працівників, які мають вчені ступені. Сьогодні, як на мене, це трошки вже застаріло, те, що дають нам саму базу наші основоположники, де, як на мене, це все-таки має бути така гнучкість до навчання, і ми маємо постійно знаходитись в цьому процесі навчання. Але тим паче, да, коли ми говоримо про успіх компанії, або не тільки компанії, да, ми розуміємо прекрасно про те, що в даному випадку слабкі люди, як сказав Ральф Емерсон, слабкі люди вірять у успіх, а сильні люди вірять у причинно-наслідкові зв'язки. І в даному випадку це так, тому що нічого не відбувається просто так, тому що в будь-якому випадку ми маємо, повертаючись до того, про що ми вже з вами говорили раніше, чітко будувати план і роботу, яким чином ми рухаємося вперед, з ким ми рухаємося, які показники нашої роботи, що для цього ми маємо зробити. Оцих чотири складових наші – фінанси, клієнти, да, навчання. І тому це надзвичайно важливо, ці причинно-наслідкові зв'язки. Ну і, звісно, причинно-наслідкові зв'язки і подальший рух не може бути організований як всередині будь-якої організації, так і в сім'ї без оцих внутрішніх процесів, а в організації це без внутрішніх бізнес-процесів. Що це таке внутрішні бізнес-процеси? Ви бачите на слайді, що внутрішні бізнес-процеси відображають, яка робота, де і коли має виконуватись, яким чином вона була зроблена. Тобто для того, щоб побачити результат і щоб досягнути відповідний результат, спланувати, прописати, відпрацювати стратегію, знайти команду, організувати, да, такий мозговий штурм і написати цінності, відчути ці цінності. Це все гарно, да, але кожна, по великому рахунку, кожна ключова має бути якимось чином ще і перевірена, да? А чи зроблена та робота, про яку ми з вами уже оприділились, домовились, що ми рухаємося таким чином, да? І хто ж яким чином має проконтролювати, а що ж буде далі? І тут на допомогу автори нам надали таку структуру бізнес-процесу, да? Це розробка ключових показників ефективності, планування KPI, ви бачите, да? Впровадження системи KPI, оцінка ключових показників ефективності.
І тут, як на мене, можливо, мені здається, кожен з вас уже чув, що таке KPI, да, і в даному випадку для чого цей KPI потрібен і що він дає. Так ось я хочу сказати, що колись в Единбурзькій бізнес-школі наш викладач з маркетингу Ігор Гайович говорив про те, що бізнес як велосипед, він самостійно котитися може тільки вниз. Отже, щоб справи рухались вперед, вгору, то потрібні відповідні зусилля. Да, їх треба прораховувати і контролювати. Да, педалі вже можна крутити по-різному. Щоб упровадити зміни в компанії, потрібні оці стратегії підштовхування, потрібен KPI, яким чином ми можемо виміряти, а куди ми дійшли далі, а що нам потрібно далі зробити, а яким чином ми вимірюємо цей результат наших досягнень, а можливо і наших якихось прорахунків. Так ось, багато я вже говорю про KPI, да? А що ж таке KPI? Це англійський термін KPI. Performance Indication. Тобто Key Performance Indication – це ключові показники ефективності. Звісно, це показники ефективності, вони вимірювані. І вони чітко відображають і дають можливість оцінити ступінь досягнення відповідної роботи як організації, Настюш, не заважай, будь ласка, як організації, так і кожного з нас. Да? KPI використовується в менеджменті для контролю і оцінки роботи окремих співробітників, робочих груп, підрозділів і цілих компаній. Також KPI допомагає в оцінці реалізації обраної стратегії. Якщо говорити просто, то це такий, знаєте, індикатор фактично досягнутих результатів. І був оцей показник ключовий, да, впроваджений в кінці 20-го століття, доволі таки успішним вважався цей проєкт, і в даному випадку от він був взятий за основу в багатьох організаціях, і на сьогоднішній день будь-яку організацію, працівника будь-якої організації ви запитаєте, а чи є у вас KPI, чи це може бути ось державна установа, як, наприклад, податкова служба, де я працювала, і дійсно у нас теж ключові показники KPI були і вважалися такими пріоритетними, да? Або комерційна організація, там аналогічно ці показники є пріоритетними. Які ж є види відповідних ключових показників, да? Є такі основні види, як проєктні, результативність проєкту, очікування менеджмента цього проєкту. Далі, цільові, тобто є мета, і ми йдемо до цієї мети по відповідним ключовим показникам, які прописуються, прораховуються і так далі. І відслідковуються, звісно. І є процесні, тобто визначення відповідної економічної ефективності роботи. А в стратегічному напрямку ці KPI, наші KPI, да, поділяються на запізнілі, тобто відображають результати діяльності після вже якогось закінченого проєкту, або там місяць завершився, план виконали чи не виконали, а що для цього зробили і так далі. Або випереджальні, тобто наперед, да, відповідні ключові показники відповідного проєкту, що необхідно зробити для того, щоб відповідний проєкт був успішним. Да, і ці ключові показники якраз і є випереджальні. Да? В управлінні таким бізнес-процесом, буквально коротко, щоб ви зрозуміли, використовуються такі індикатори. KPI результату, який результат ми досягли, можна побачити. KPI витрат, які витрати ми понесли при відповідному відпрацюванні чи проєкту, чи роботи і так далі. KPI ефективності. Да, це показники ROI, цільова вартість продажу і так далі, KPI продуктивності і KPI функціонування. Насправді, знову ж таки, багато
ми з вами, можливо, чули, і ви чули про те, що є відповідні переваги, є відповідні недоліки і є відповідні вимоги до оцих ключових показників. Да? Коли, можливо, знову ж таки, ви чули про те, що багато хто говорить, ось ці показники взагалі не потрібні, тому що насправді є досить багато недоліків, і вони не враховують досить багато фактів, і не потрібно в даному випадку оцінювати те, що вимагає надзвичайно великої кількості часу для того, щоб зробити цей звіт, але не дає відповідних результатів. Я хочу навести один приклад такий невдалого недоліку, да, KPI. Це ви пам'ятаєте в 60-х роках минулого століття, коли в банку американському було введено такий KPI, це випуск нових кредитних карток. І ну, ви ж знаєте, що якщо KPI, чим ти більше відкриєш нових кредитних карток, тим тобі буде більша премія, да, то знайшлись такі сміливці, винахідники, які фактично відкривали ці нові картки без відома клієнтів, да, і в даному випадку отримували там надзвичайно великі бонуси, надзвичайно великі премії, і коли це стало відомо, назрів великий скандал, але факт є фактом, що до кожного показника, до кожної такої затвердженої системи ключових показників керівник, менеджмент, HR-служба і кожен працівник має відноситись серйозно і розуміти, що не завжди можливо мають бути якісь стандартні показники, або не завжди можливо в даному випадку оцей показник KPI необхідний. Да? Знову ж таки, досить багато говорять про такий поганий приклад KPI, це в компаніях японських, ви знаєте, що там надзвичайно така проблематика з робочим часом, да, тому що люди працюють і перепрацьовують свій робочий час, і тому що якраз система KPI дуже контролюється менеджментом і дуже контролювалася керівниками компанії. Сьогодні ця ситуація змінюється, але все-таки історія говорить про те, що треба досить свідомо і досить зважено підходити до відповідних критеріїв оцінки. Але в той же час, як на мене, є досить багато і позитивних, і гарних прикладів KPI. Да? І ці приклади візьмемо, наприклад, компанію Ford, всім нам відомо, да? І візьмемо Генрі Форда, який коли організовував цю компанію, був надзвичайно креативним працівником, креативним керівником і працівником, і організатором, засновником цієї компанії. І по великому рахунку, який завжди говорив, що його життєве кредо, його ціль – це простота. І, до речі, він ввів в себе, в організації, в компанії Ford зовсім такий метод KPI, метод Форду, значить, зарплатня враховувалась не по тому, скільки працівники працюють, а по тому, скільки працівники відпочивають. Це було надзвичайно креативно, це було надзвичайно цікаво, але ви прекрасно розумієте, що кожний хотів з новими силами зробити якнайкраще для того, щоб завершити свій робочий день і прийняти участь в навчальних програмах, в розвитку, який організовував Форд для своїх співробітників. Ну і знову ж таки, є багато хто говорить про те, що є відповідні вимоги, да, до KPI, і ці вимоги диктують умови для того, щоб вони були введені в організацію. Я з цим не погоджусь, тому що будь-яка організація – це такий організм
живий. І до будь-якої організації, ну, в будь-якому випадку керівник, власник має розуміти, які критерії оцінки, що цінне для організації, як оцінити роботу, наприклад, виробничого підрозділу, чи як оцінити роботу HR-служби. Да? Наприклад, HR-служба, да, це все-таки мотивація співробітників, тренінги, заохочення, відчувати оцю необхідність до змін і чи це те, що необхідно співробітникам. Да? Тому не можна, наприклад, ввести KPI для HR-служби і для виробничого підрозділу аналогічний. Тому що це зовсім, ну, скажімо, буде дійсно приводити до тих недоліків, про які ми вже з вами говорили. Знову ж таки, як на мене, всьому має бути здорова міра. Да? І знову ж таки, на сьогоднішній день багато хто зрозумів і переорієнтував роботу своїх організацій на таку, знаєте, трошки іншу систему. Можливо, ви чули останнє відпрацювання в доволі таких продвинутих іноземних компаній, да, про те, що вони декларують, що кожен їх співробітник має бути задоволеним своїм життям і своїм становищем, да, і декларують, що це головна цеглина успіху будь-якої організації. А оці методи well-being, да, впровадили надзвичайно велика кількість організацій вже фактично по всьому світу. І основний принцип цих організацій – це жити, горіти і не вигорати. Тому що це дійсно надзвичайно важливо для організації, щоб їх співробітники були натхненні до відповідного результату і з задоволенням робили ту роботу і вимірювали роботу показниками KPI, да, так, як це має бути правильно. Да. І ось я вам хочу сказати, що, знову ж таки, останні дослідження Gallup говорять про те, що, на жаль, сьогодні 7 із 10 співробітників міленіалів відчувають вигорання в тій чи іншій системі, відчували вигорання на роботах хоча б один раз. Да? І тому в даному випадку сьогодні спеціалісти б'ють тривогу, що це велика-велика проблема, і по великому рахунку компанії мають враховувати це і надавати можливість своїм співробітникам бути в деякому критерію вільними і автономними. І це надзвичайно важливо, тому що я хочу сказати, що дійсно сьогодні я працюю в іноземній компанії, і у нас такий відкритий офіс, і насправді ти можеш приходити, наприклад, там робочий день з 9 години ранку, але ти можеш приходити і формувати свій робочий час так, як ти хочеш, ти можеш проводити зустрічі, вписувати інформацію про те, що там ти на зустрічах, і в даному випадку ніхто не контролює тебе, ніхто не відслідковує, скільки ти часу просидів в офісі, і взагалі, чи ти там був. Головне – результат. А результат, звісно, відображається в кінці місяця тим досягненням, яким ти зробив. Наприклад, в моєму випадку я вже вам говорила про те, що я працюю в міжнародному департаменті. Це скільки консультацій я надала, можливо, нашим співвітчизникам на базі нашої компанії RSM в Іспанії. Ми організували такий Ukrainian Desk для того, щоб допомогти нашим співвітчизникам в будь-яких питаннях, які їх цікавлять в частині оподаткування, в частині міжнародного оподаткування. І мені надзвичайно приємно те, що іспанські колеги надають можливість це робити, дають можливість це робити безкоштовно. І по великому рахунку дзвонять, телефонують, люди пишуть. І в даному випадку це є мій KPI і один із показників моїх результатів – це якраз є і спілкування з нашими співвітчизниками. І це надзвичайно приємно, що отака, знаєте, відкритість в роботі компанії, довіра до своїх співробітників,
чоловіків надання можливості самим обирати оцю свободу своїх дій, яким чином ти працюєш, як ти працюєш, і, можливо, вибирати оцю автономність, да, це надзвичайно чудово. І наостанок я би хотіла вам порадити теж дві книги. Я думаю, що вони вам дійсно будуть цікаві. Одну книгу я читаю зараз, я вам зараз її покажу. Надзвичайно цікава книга, теж яка буде мотивувати вас. А інша книга, книга Брайана Стіва Макклатчі «Будь лідером, вирішуй, плануй і дій». У мене все, я дуже хочу отримати ваші запитання, я дуже хочу поділитися власним досвідом, тому що, на жаль, да, презентація є презентацією, я вам розказала загальні якісь критерії, але якщо будуть запитання, то я дуже хотіла би поділитися і власним досвідом, і власними знаннями, і якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, ви мене зможете знайти в Фейсбуці, в LinkedIn, і я завжди знайду час дати вам пораду і допомогти в будь-яких питаннях, які стосуються мого напрямку роботи. Поки ви будете готувати питання, я зараз візьму книгу і покажу вам, щоб ви просто побачили, що я зараз читаю яку книгу, і теж надихнулися, і, можливо, почали її читати разом зі мною. Дякую. Людмила, щиро дякую вам за виступ. Так, чекаємо на повідомлення, вже є, точніше, на запитання, вже є... Достатньо запитань, тому я думаю, ви покажете книгу, і ми можемо продовжити. Бачите, я вам хочу показати книгу, про яку всім видно. Так, я думаю, да, що бачить. Так. Це книга Еріка Грейпенса. Книга називається «Стійкість. Тяжко виборена мудрість для ліпшого життя». Можливо, кожен з вас, чи можливо ви знаєте, що є в Америці такий підрозділ військовий, який, да, який, ну, в всіх гарячих точках, да, присутній і так далі. І ось один із спеціалістів цього підрозділу дає поради іншому, як відпрацювати в собі стійкість для того, щоб сприймати це життя сьогодні таким, яке воно є. Дуже раджу. Супер. Дуже дякуємо вам. Так, переходимо до блоку питань. По-перше, вам дякую за лекцію. Всі в захваті. Ось, Людмила, до вас є питання. От якісний менеджер – це хто? Хто саме, можливо, є особисто для вас приклад якісного менеджера? Ви знаєте, ну, дійсно, якісний менеджер – це таке поняття доволі таке глобальне. Да? Сьогодні, як на мене, ми можемо говорити, да, про того же Маска, да, Ілона Маска. Ми можемо говорити, от я вам сказала, Карла Фіоріні, да, яка була CEO і вела жінка, вела компанію Hewlett-Packard фактично 5 років для досягнення відповідної цілі. Да? Я можу назвати доволі таки багато українських жінок, які ведуть бізнес і доволі таки успішно реалізують відповідні проекти. Звісно, в кожного є свій критерій успішного менеджера, да? І менеджера, який фактично, ну, є таким взірцем і ідеалом. Для мене це все-таки менеджер, який крім таких ключових, знаєте, економічних показників, має емпатію до своїх співробітників, чітко відчуває і розуміє проблеми і перемоги кожного, чітко розуміє і бачить, яким чином в даному випадку, можливо, сьогодні не запитати свого працівника, а чому він не зробив відповідну роботу, да? Тому що у нього там якісь проблеми в сім'ї, в нього якісь ще внутрішні переживання, але завтра знайти, як запитати так, щоб він сам захотів зробити те, що не зробив вчора. І це надзвичайно важливо, і ці приклади я досить багато люблю читати автобіографії відомих людей, да? І досить багато сьогодні бачу тих представників, як менеджерів, топ-менеджерів компаній, які фактично емпатійні, які фактично мотивують компанію на великі справи, і
Це круто, це надзвичайно чудово. Я знаю менеджера, топ-менеджера компанії «Модна Каста», який постійно працює з співробітниками для того, щоб розвивати їх рівень емоційного інтелекту, внутрішнього інтелекту для досягнення цілей компанії. І це дуже гарно. Не тільки справою єдиною, да, мають бути якісь корпоративні заходи, мають бути виїзні семінари, мають бути навчальні програми, мають бути корпоративи, тому що це все те, що об'єднує людей для виконання єдиної цілі. І тому, звісно, як на мене, це сьогоднішні наші менеджери наших компаній українських є надзвичайно великим взірцем такого стійкості. Сьогодні, знаючи і бачачи великі керівників великих компаній, які продовжують працювати, продовжують обзвонювати своїх клієнтів, да, надзвичайно складно. Складний час. Ми знаємо, що багато людей повід'їжджало, багато людей, можливо, там призупинили свій бізнес, а багато хто працює, дзвонить і запитує своїх клієнтів, як ви? Можливо, вам якась допомога потрібна? Можливо, давайте об'єднаємо нашу синергію для того, щоб зрозуміти, яким чином ми можемо пройти вперед цей етап, і ви, і ми разом з вами. Тому, як на мене, надзвичайно велика, ну, така сила наша. Да? Я працюю в консалтинговому бізнесі, в аудиторському бізнесі. Да? І коли мені говорять керівники там інших аудиторських компаній про те, що ми конкуренти, ні, я вважаю, ми не конкуренти. Я вважаю, що сьогодні наша сила має бути в спільній синергії. І тому це надзвичайно важливо. Дякую вам за відповідь, чудово. Людмила, наступні питання тут стосовно вашої історії саме Єдинбурзької бізнес-школи, запитують, чому ви саме обрали її, і що ви більш детально, можливо, розказали про програму MBA. Добре, мені надзвичайно приємно, тому що я коли вибирала Єдинбурзьку бізнес-школу, я ще працювала в податковій службі, але мені надзвичайно хотілося, ну, по-перше, повертаючись до нашої лекції, цінності, да, місія, ми говорили про відкритість, ми говорили про те, що ми хочемо бути партнерами з бізнесом, щоб бізнес відчував це, і де, як не в бізнес-спільноті, можна відчути настрій. Та, а чи робимо ми це, те, що декларуємо? А чи дійсно сприймається бізнесом ці зміни, да, які відбуваються всередині організації? Я вирішила знайти таку бізнес-школу. Я була на декількох курсах в Могилянській бізнес-школі. Я була на декількох модулях в Київській школі економіки. Але чому Єдинбурзька бізнес-школа? Мені було цікаво, все-таки західна система освіти. Да? А яким чином? Тому що Єдинбурзька бізнес-школа, вона базується на принципах західної моделі, великобританської моделі. І мені було цікаво, а чи зможу я в даному випадку реалізувати цей свій проєкт? Тому що для мене це був проєкт. Да? Я поставила собі ціль, я прописала, по-перше, матриця Ейзенхауера, можливо, ви знаєте, да? Що для мене важливо, що не важливо, потім я прописала цілі і думаю, чи все-таки я осилю цей проєкт. Да? І чому? Тому що Єдинбурзька бізнес-школа – це лише 30%. Тобі дають матеріалу в аудиторії, а 70% ти маєш вивчати цей матеріал сам. Ти маєш, тобі дають літературу, тобі дають допомогу т'юторів, тобі дають можливість бути в коннекті з т'юторами, але тобі дають можливість самому зрозуміти, а чи потрібно мені це? Да? Чи готовий я виділити своїх 70% часу, не піти десь там на прогулянку з друзями, да? Не посидіти десь в кафе, а виділити цю кількість часу для своєї освіти. Да? Тобі, наприклад, знову ж таки, в основному, коли ми говоримо про навчання, то ми прийшли, побули в аудиторії, нам все розказали, ми прийшли додому, відкрили наш конспект, подивилися і це все. В даному випадку тут трошки інша система, і мені надзвичайно було приємно, що дійсно я цей проєкт виконала, я цей проєкт закрила успішно, я отримала диплом Єдинбурзької бізнес-школи за 2,5
половиною роки. Для того, щоб отримати диплом, треба вибрати 9 модулів. Кожен модуль займає приблизно 3 місяці від старту навчання до здачі екзамену. Екзамен ми здавали в British Council. Тільки заходиш в аудиторію з однією ручкою і водою, навіть без етикетки на бутлі з водою. І тому мені було цікаво пройти цей досвід, тому що я закінчувала школу за часів Радянського Союзу. Я почала навчатися в інституті аналогічно в цей період, і мені було цікаво щось нове, і тому я досить задоволена, що я відкрила цей проєкт для себе, що я закінчила цей проєкт. І я якраз вибирала, будучи керівником податкової служби, я якраз вибирала таку спільноту бізнесменів, які можуть мені дати зворотній зв'язок, які можуть мені надати інформацію, а що ж насправді відбувається. І було надзвичайно цікаво чути їх як і позитивні відгуки, так інколи і негативні відгуки. І по цим негативним відгукам зразу ж починати відпрацьовувати, а що ми можемо зробити, да, ставити цілі і рухатись в відповідному напрямку. Що я вибрала в Единбурзькій бізнес-школі? Є базові модулі, да, і базовий, одним із базових модулів це якраз була організаційна поведінка, яким чином організація має налаштувати роботу всередині своєї організації так, щоб це був один єдиний живий організм. Да, як мають взаємодіяти співробітники і керівництво, що потрібно для того, щоб довести інформацію до кожного, і щоб, пам'ятаєте, як спитали прибиральника, яка його місія, він сказав, яка побудувати корабль, який полетить на місяць, да? І ось така була задача в предметі організаційна поведінка. Надзвичайно цікавий предмет був маркетинг, надзвичайно цікавий предмет фінанс. Це лідерство. Лідерство – це той предмет, який дійсно, знаєте, дає надзвичайно велику кількість інструментів, щоб лідери розуміли і підтягували своїх працівників до рівня лідерів, тому що тільки в цьому випадку може бути команда. Ви ж знаєте вислів, що дійсно не там колектив, де одна зірка в колективі, а там, де це зірковий колектив. І це надзвичайно чудово. Я закінчувала модулі бухгалтерський облік, фінанси, лідерство, переговори, організаційна поведінка. Тобто кожен може вибрати для себе щось своє, але я вибрала, мені було цікаво якраз ті предмети, якраз ті модулі, які я разом з своїм колективом відпрацьовувала в податковій службі міста Києва. Дякую, Людмила. Дякую вам велике за таку розгорнуту відповідь. От є ще питання, можливо, ви можете дати пораду, як не боятися висловлювати свою думку і не переживати про це, бо страшно буває розказати щось від себе, свою думку. Дякую, да. Ви знаєте, мені здається, буває страшно всім. І коли ти виходиш на виступ перед великою аудиторією, да, то, звісно, мені здається, навіть відомі оратори завжди готуються до відповідного виступу, да, і завжди мають якісь тези, і завжди мають напрацювання, тому що ви знаєте, що гарний виступ – це виступ гарно підготовлений. Це перше, да? А друге, звісно, як на мене, головне не боятися, тому що перший крок, да, дорога починається з першого кроку. Перший крок завжди важко, але коли ви будете читати літературу, яка говорить, яким чином там історії публічного виступу, надзвичайно багато є безкоштовних лекцій на TED-і, в інтернеті. Крім того, ну, як на мене, просто говоріть свої колегами по студентському, да, середовищу, говоріть своїми друзями, розказуйте історії, тому що це все
напрацьовується. Да? Є, звісно, від природи такі обдаровані люди, які можуть взяти слово і, я не знаю, наскільки заволодіти аудиторією, що ти не можеш відірвати очей від такої людини, да? Але насправді це все приходить з часом. Да? Як на мене, ну, потрібно досить багато читати. Я не знаю, я люблю читати, постійно дає тільки можливість, я постійно читаю, я вам покажу, в мене зараз я читаю 3 книги, я читаю ось цю книгу, я читаю книгу, до речі, нашого одного українського підприємця, який організував SIA Club в Києві, це The Club, іскусство об'єднати, Сергій Гайдачук. Досить цікава книга, який він розказує про власну історію свого життя, яким чином він сформував клуб, який став успішним не тільки в Києві, а й серед спільнот європейських. Ну і я зараз читаю ще таку книгу, можливо, ви знаєте МакКонахі, відомого американського актора. І дуже популярна зараз книга, всі про неї говорять, називається вона «Green Lights». «Зелене світло». Да, вона є в українському у нас вже виданні, але я читаю англійською мовою. І тому, як на мене, для того, щоб говорити, да, щоб бути цікавим, можливо, навіть не так, щоб бути цікавим, да, потрібно багато читати і багато вкладати в свій розвиток. І тому оце історія про те, що, пам'ятаєте, ключові показники, що необхідно, знання. Ну, мені здається, знання – це те, що дозволить вам завжди бути конкурентними, завжди знайти роботу. Тому що от зараз, перебуваючи в Іспанії, я вам хочу сказати з власного досвіду, фактично всі люди, кого я знаю і хто хоче, можливо, знову ж таки розвиватися. Звісно, важко. Звісно, в такий непростий час для кожного з нас досить складно. Але я бачу, що люди йдуть, вивчають, їм пропонують якусь роботу. Наші українці в будь-якій країні конкурентно здатні. І це наскільки гарно, це наскільки гріє моє серце. Тому що коли я говорю в своїй компанії, наприклад, да, що ось у мене є співробітник, який вони говорять, ми бачимо, ми знаємо, що українці досить працездатні, для вас немає неможливого, і якщо ви хочете, то, будь ласка, хай присилають резюме, і ми будемо розглядати і так далі. То я це до чого? Я до того, що ми нація, яка не стоїть на місці, ми постійно розвиваємося, ми постійно вдосконалюємося, і це в цьому наша сила. І я думаю, що завдяки цьому ми переможемо, і все буде гарно в нашій країні. Так, Людмила, дуже дякую вам. Дуже дякую. На такій ноті прекрасній. Мабуть, будемо завершувати ваш виступ. Звичайно, да, є одне запитання. Давайте. Звісно, у мене є час. Так, бо насправді вже воно двічі повторюється. Як, на вашу думку, хто краще, менеджер, жінка чи чоловік? Ой, доволі такі, знову ж, знаєте, питання неоднозначне. Чому? Тому що тут все залежить від того, а яка ця людина всередині, да? А що це за менеджер, да? Які його цінності. Є досить багато прикладів, да, про те, що і жінки є успішними менеджерами, які виводять компанію на нові рівні. Да? І є багато прикладів, коли чоловік які наскільки дають старт компанії і розвивають компанію до результатів, які просто ніхто не очікував. Знову ж таки, повторюсь про Карло Фіоріні, да, яка керувала таким, ну, зовсім не жіночим бізнесом. Знову ж таки, повторюсь про український бізнес «Фармак», да, де у нас керівниця жінка, яка успішно веде цей бізнес в різні турбулентні періоди. І в той же час є досить багато жінок, які, на жаль, не довели свою компанію до розквіту лише завдяки якимось власним амбіціям і, можливо, знаєте, неможливістю бути отією командою зірок, а не зіркою в команді.
Тому, як на мене, питання залежить лише від особистості, да? Тому що мені взагалі от не принципово, можливо, багато хто зі мною не погодиться, тому що багато і в тій же організаційній поведінці, і в лідерстві говориться про стікляний потолок, ви знаєте, да, коли жінок не допускають до якихось більших посад, в визначенні, це визначення говорить, що це стікляний потолок. Так ось, в даному випадку я в своїй діяльності не відчувала якихось неможливості рухатися вперед, тому що я жінка-керівник, да? Або неможливості розвиватися. Ні, зовсім ні. Насправді мене мотивували мої співробітники, мене мотивувала атмосфера в колективі, мені хотілося рухатись вперед не одні, да, тому що прекрасно розумієте, що один в полі не воїн, да, має бути колектив. І насправді це мене надихало. І ми знаємо досить багато випадків, коли керівники компанії вели зовсім неетичну політику. Да, наприклад, знаєте, доволі було багато скандалів з Ford, з Volkswagen, да, і так далі. І завдяки цьому компанія терпіла колосальні збитки. І завдяки тому, що цінності, які декларувались, не виконувались, да, то, звісно, ні до чого гарного в результаті цей менеджер компанію не приводив. Так що, як на мене, тут може бути ефективним і чоловік, і жінка на своїй посаді. Саме головне – внутрішня ціль, мотивація і оця внутрішня емпатія до того, що ти робиш і з ким ти робиш. Так. Людмила, дуже дякуємо. Наші студенти надзвичайно задоволені. В чаті пишуть лише приємні відгуки. Дуже дякую вам. Кажуть, я ще хотіла. Да, якщо можна, я ще хотіла сказати, що якщо у вас дійсно є якісь питання, да, якщо ви хочете порадитись, якщо ви, я не знаю, можливо, хтось з вас уже закінчує інститут, да, не розуміє, чи є якісь протиріччя стосовно того, яким чином, куди, яка компанія і так далі, можливо, якісь поради стосовно консалтингу, можливо, будь ласка, пишіть мені в Фейсбуці, в месенджері, я на зв'язку і з задоволенням надам кожному пораду, тому що мені здається, що в єдності наша сила. Дякую, Людмила. Я надішлю тоді контакти ваші в чат. Да, обов'язково. Вам буде дуже цікаво з вами поспілкуватися ще раз. Дякую. Дякую вам. Сердечки. Да, мені дуже шкода, що ми з вами не офлайн спілкуємося, а онлайн. Мені дуже шкода, що я не можу обійняти кожного з вас і сказати велике дякую, що зараз такий час ви сидите на лекції і слухаєте мене, замість того, щоб уже вас це вже не робочий, мабуть, час. Да? О, але мені надзвичайно приємно, що ми були разом, і мені надзвичайно приємно, що ви слухали мене. Якщо я дійсно була корисна вам, цікава, якщо вам дійсно щось в подальшому з того, що я говорила чи надавала інформацію, знадобиться, то я буду вкрай задоволена. Дякуємо вам, Людмила.